Відео кривавої трагедії у Дніпрі, коли поліцейський вистрілив у чоловіка, облетіло телеграм-канали. Та ми зібрали усе, що відомо про цю жахливу історію. Національна поліція повідомляє, що патрульні зупинили автомобіль Ягуар для перевірки. Між поліцейськими та чоловіком з автівки виник конфлікт. Власне, усе це ми бачимо і на відео, яке знімали з машини. Поліцейські витягують з авто жінку, яка була на місці водія. Та на камеру перепитує, ймовірно, в дітей, чи йде запис, і продовжує кричати і пручатися. Ай, мені больно! Вийди з машини! Пацани, знімаєте? Та мені больно, бути! Мені больно, що ти мене дьомить! Чоловік тримає її і заважає поліцейським. Виглядає так, що пара не виконала наказ правоохоронців вийти з машини. Коли жінка опиняється на тротуарі, з машини вибігає чоловік і кидається на поліцейських. Всі називай! Все, визивай! Я не можу, я не знаю, блядь. Ти поліцейський! Потім в бійку вступає і жінка. В якийсь момент чоловік кидає поліцейського на асфальт і біжить. Правоохоронець дістає зброю і лунає постріл. Це все відбувається на очах у дітей. Папа, давай! Папа! Чоловіка намагалися реанімувати, та від отриманих поранень він загинув на місці. За повідомленнями телеграм-каналів, очевидці стверджують, що чоловік був п'яний. А ось так виглядає після інциденту напарниця поліцейського. Патрульних відсторонили від роботи, а за фактом застосування табельної вогнепальної зброї керівництвом Нацполіції призначене службове розслідування. ДБР також розпочало розслідування, що має встановити правомірність застосування поліцейським вогнепальної зброї. В Генпрокуратурі повідомили, що правоохоронця затримали. В той же час журналіст і політик Ігор Мосійчук повідомляє, що за його інформацією від роботи усунули керівників патрульної поліції Дніпра. За кермом автомобіля знаходився незастрелений чоловік. Тому інформацію, яку подали журналістам, відсторонені керівники патрульної поліції Дніпропетровської області. Поліцейські діяли абсолютно непрофесійно, не задіяли спецзасоби, не мається на увазі гумовий кийок, електрошокер і тому подібне. Поліцейський опинився на землі і після цього, доставши табельну зброю тричі наголошую, без попереджувального пострілу вистрілив у спину громадянину потерпілому, який загинув на місці.